Донецькій області Росії здетонували боєприпаси у бліндажі, де перебували солдати-строковики, внаслідок чого шестеро військових загинуло. Телеграм-канали повідомляють, що всередині перебували строковики, які топили піч і залили туди бензин. Потім пролунав вибух, спалахнуло полум'я, а на вулицю вибігли тільки двоє військових. От що це взагалі було? Що відбувається? Це якесь самовипилювання чи це якесь нове слово в тактиці? Дніпорочне возгорання. Вони дійсно вирішили, мабуть, таким чином уникнути служби в цій СВО, да, і от самостійно прийняли рішення. Але якщо без жартів, то ну дійсно такі історії мають місце в Російській Федерації. Порушення правил безпеки, техніки безпеки під час поводження там з особливо небезпечними предметами. Так, ми це все називаємо бавовна, але саме в цьому випадку мені чомусь здається, що тут було саме ось бавовна оригінал, да, там все, що відбулося, це дійсно паління було без якоїсь там гіперболи, без такого так, перебільшення. Це дійсно палили, а там використовували це вогнище в неправильному місці з порушенням правил безпеки. Це ж мобілізовані. Вони, дивіться, вони не звикли до жорсткої військової дисципліни. Її просто у них немає. Це хто? Це різні прошарки верстви населення Російської Федерації. Водії-далекобійники, водії метро, якісь там менеджери середнього рівня, там, не знаю, айтішники. Кожен з них от прийшов зі своїми якимись болячками, своїми подобайками. І їх всіх от збили в кучу. І в них на початку війни було багато публікацій, де вони були не позастатутні відносини, причому навіть інтимного характеру там одностатевого. Тобто такі речі ну виникають, і я впевнений, що ми постійно будемо про це чути і в майбутньому. Дійсно, пане Іване, якщо говоримо за ось цю піч, і як строковики залили туди бензин, ми пам'ятаємо випадки, як росіяни ламали собі руки, розбивали голови для того, щоб не йти воювати. А зараз бачимо такі випадки. Пане Іване, ще досить такий цікавий момент. Ми сьогодні його обговорювали про те, що на Луганщині вже побачили військовослужбовців із Москви та Санкт-Петербурга. Раніше це була Тува, Бурятія, Улан-Удэ і ще якісь далекі регіони – куточки Росії. На вашу думку, чи от дійсно вже дійшла рука Кремля до Москви, до Петербурга, і що вже це буде така масові випадки, коли ми будемо зустрічати полонених із Москви, із центральних таких районів міста Росії? Да, дійсно є така думка, я погоджуюсь повністю з вами. Дивіться, раніше намагалися брати, ну, тенденція була така, правильно, там Тива, десь там Адигея, там Дагестан, подалі. Але це такий принцип, коли стрижеш барана, коли ти достригаєш його до шкіри, він починає вже брикатися, ти розумієш, о, все, більше стригти не треба. Отак от можна таку аналогію навести на Російську Федерацію. Коли вони почали вистригати окремі райони, регіони, і там починаються вже якісь, ну не то, щоб акції протесту, а певне соціальне невдоволення, російська влада, Кремль розуміє, що о, все, стоп, треба переходити на інший район і стригти до тих пір, поки не буде та ж сама реакція. А потім повертатися взад і по новій стригти там нове покоління, яке підросло. Можливо, дійсно, ось всі регіони вже були так обстрижені і повернулися до центральних, прицентральних, Москва, Пітер. Їх завжди залишали не то, щоб на потом. Російська влада завжди намагалася уникнути такої історії, що труни масово будуть їхати і поховання будуть в Москві, в Пітері, а це дуже близько до Кремля, до Червоної площі, що там, до Зимового палацу, там, до якихось великих історичних об'єктів, які зараз займають органи державної влади. І влада не воліла бачити такі ось історії, тим паче, щоб люди, не дай Боже, виходили б і щось казали про цю війну. А коли це в регіонах, далеко, там місцеве телебачення, там дали йому вказівку, не висвітлювати. От і все. Ніхто не виходить. Місцеве ФСБ, місцева поліція прийшла до кого потрібно, натиснула, і ніхто там не пише там дописів якихось в соцмережах проти війни, або не обурюється, що гроші не видали. Тобто, приходимо до того, що ось настала черга москвичів та пітерців. Так, ну цікаво ще от що. Зрозуміло, що Москва, вона далеко не однорідна, і якщо, наприклад, взяти там в Московській області якусь там Барвиху умовно, там, де жили раніше, і зараз досі живуть люди заможні або дуже заможні, то зрозуміло, що цих представників якраз то на лінії фронту немає.
От мені здається особисто, що українська контрпропаганда і інформаційно-психологічні якісь наші підрозділи, які все одно працюють, це офіційно якби відкрита інформація, що вони в нас є, вони не використовують максимально оцю тему, мені здається. Як ви вважаєте, чи вона подіє на росіян, якщо взяти саме кейс максимально потужно розвинути, що, мовляв, якийсь там батальйон Барвиха, от його немає, а от ви маєте вмирати за них? Ну, це цікава історія, але ну є дійсно, ну завжди будь-який кейс можна розганяти до певного ліміту. Тобто, ну є можливість, да, не можна сказати, ой, та ну взагалі це не звітає. Треба пробувати. Багато таких історій спочатку починалося з позиції, що та ну що воно вистріли, а потім як вистрілювала, дійсно батальйон Барвіх. От ви класно підмітили, мені сподобалося, як Монако в нас є, там Барвіха. Але у росіян ну залізобетонна така логіка. Ну ти ж ніби житель, ну де ми, а де вони, там навпаки, да, там де вони, а де ми. Вони звикли присідати, пригибатися перед людьми, у яких більше грошей, в першу чергу, у яких важливіше становище. У них досі ця є історія з Радянського Союзу. Ти знаєш, хто це там завідуючий магазину, та ну умовно, там це сам міністра третього там департаменту якогось там міністерства. Ці вау, поважна людина. Там через два роки тискання знає там Путіна або Лаврова. Все, вони там вже присідають перед ним. Ну давай так, у нас цього немає. Ну пішов міністр. Ну і пробожу, фіг з ним. Ну міністр. А ще колишні міністри ще можуть спину плюнути. Ну і теперішньому можуть плюнути. Тобто, чхати на у нас на це хотіло. А у росіян це дуже розвинуто. Пане Іване, і ще от сьогодні ми очікуємо на промову Путіна. Звісно, більше її очікують росіяни для того, щоб він щось сказав до річниці повномасштабного вторгнення. Дуже багато припущень, що ж буде говорити Путін. Але оскільки ми говоримо про особовий склад Росії, про тих, кого відправляють на поле бою, і, зокрема, про втрати, на вашу думку, як він чи омине цю тему стороною про те, скільки було втрачено життів на полі бою в Україні, і що він буде говорити стосовно цього, адже багато матерів, які і в Москві, і в інших регіонах виступали про те, що от ми втратили сина, нам або нічого не виплатили, або ніякої допомоги немає, ну і так далі, і тому подібне. Можливо, там шубу не видали, ладу не видали, або картоплю мішка немає. Да, мільйон відсотків, от саме буде в такому контексті. Тобто вони не виступають проти війни. Вони починають казати, да, там, якщо це військовослужбовці, дайте мені бронік, я пойду. Броніка нет, я не пойду. Да, тобто, ну, тобто така логіка. Дайте бронік, він піде на війну. Нема броніка, нема війни. У цих матерів, о, взагалі там вчора було таке відео чудове, там сидить п'яна мамаша, орка, і вона розказує, що у мене 4 сини, да, 4. Я їх там всіх на війну піду, відправлю. А якщо треба, ще наражаю, да, хай йде воювати. Караул просто, ну, то ти бачимо свідомість росіян. Розраховувати на те, що саме цивільний компонент скаже, скільки можна там досить цієї війни, не варто. Тому я думаю, що про втрати Путін казати не буде. Це не його фішка. Буде казати про те, що наші пацани там воюють, борються. Тобто це буде однозначно. Буде однозначно антизахідна риторика. Ми здесь там островок стабільності, а не всі там Європа і так далі. Це, ну, зазвичай це must have буде. І як варіант, я досі про це писав, допис робив, є така інформація, що все-таки можуть зробити ребренди. Тобто це ось СВО, вона вже десь місяці 4 тому інформація така вже гуляла, що СВО змінять на КТО, контртерористичну операцію. Оскільки СВО це взагалі навіть за російськими законами, якщо їх можна назвати, хоча вони більше схожі на поняття кримінальні, там немає такого терміну, незрозуміло статус, функції, завдання, що таке СВО, скільки воно може тривати. В Росії є такий режим контртерористичної операції КТО, він, до речі, вводився в Чечні з 99-го року по, увага, 2009. На секундочку, 10 років режим був КТО. І що дуже цікаво, для нас це, в принципі, ну, немає жодної різниці. Ну, СВО, КТО, ну і чорт з ними, да, там, ті ж я самі яйця по 17 гривень, тільки в профіль, да, там, об коробочці. Для нас це не важливо. Але в чому нюанс великий? Це потрібно розуміти для розуміння логіки Кремля і куди вони рухаються. КТО вводиться в дію наказом директора ФСБ.
Директора ФСБ. І знімається таким ж самим наказом директора ФСБ. Ну, в залежності від території. Може там бути КТО десь там в одному регіоні, в більшому регіоні, а враховуючи масштаби, це буде вводити директор ФСБ. Там по законодавству він повинен повідомити президента, спікерів обох палат, генпрокурора і так далі. Ну, це зрозуміло, це все фікція. Але керує цією КТО, не СВО, КТО, директор ФСБ. Директор ФСБ. Тобто це буде означати, якщо такий ребрендинг буде. Окрім того, що пропаганда буде розкручувати, що ми, росіян, звільняємо від них, від українців, захоплені українцями території ісконно-руські Херсонська, Запорізька області. Тепер керівництво війною буде під чекістами. Тобто Патрушев, секретар Радбезу Бортніков, директор ФСБ, тобто тепер війна буде під чекістами. Військові підпорядковуються чекістам. Тобто це буде новий виток протистояння між владою та військовими, владою та кадирівцями, владою та Пригожиним. Пригожина будуть дуже складні часи, у Кадирова будуть часи попростіше, але він буде, скоріше за все, вийде в тінь. Він же хотів свою приватну військову компанію власну створити. Пам'ятаєте, щось Пригожин йому пропонував долучитися до спільної такої або політичної інформаційної кампанії, якось разом взаємодіяти проти Міноборони. Але Кадиров сказав: ні, у нас з Міноборони дуже хороші стосунки, взаємозв'язки і так далі, і тому подібне. А от після того, як щось там станеться, я пропоную от вам конкуренцію, я складу свою приватну військову компанію і потім уже побачимо. Ну, дуже цікаво, нашу Кадирову, власне, приватна військова компанія, коли в нього і так вона все є, вона називається Чечня, ПВК Чечня, да? Там, де він сидить зі своїми бойовиками, тобто це в нього все є, в нього повні заздрощі, тобто Пригожин, він там на людях, він війшов за останній місяць в топ-10 найбільш згадуваних людей Російської Федерації, да? Якщо їх можна людьми називати, там 22 тисячі згадувань. Звісно, що у Кадирова є он дон там, а я дон здесь. Я теж хочу бути як он. Да? От у нього все це є, у нього такі думки, от ПВК, а де він буде приймати участь, в якому статусі, звідки фінансування. У Пригожина, ще раз, фінансування все йшло за рахунок Міністерства оборони Російської Федерації, куди він продавав свої харчі, ось ці пакети, да, з простроченими харчами. Тобто левова частка доходів звідти була. А у Кадирова своя історія. Він чому каже, що у нього класні відносини з Шойгу? Бо він хоче власне ППО поставити, да, в Чечні. Він хоче, щоб були льотчики чеченські. Зауважте, чеченські бойовики, вони виключно піхотинці. Немає ні танкістів, ні пілотів, немає ні цих піскослужбовців ППО чеченців. Тобто він це хоче собі. Тому в нього гарні стосунки, він намагається підняти максимальний профіт цієї ситуації. Так, ну і розуміємо, що так, була така думка, що нібито як спробують об'єднатися Кадиров і Пригожин, можливо, там була б їхня якась політична сила, там ЗЕКДОН чи щось таке, але не склалося. Як то кажуть, кожного свої амбіції, а двом ведмедикам в берлозі, як то кажуть, тісно. Але от ще хотів вас запитати от про... І одна лапа на двох, я перепрошую. І одна лапа на двох, так. Яка вже стала дещо пісною, вже той мед на лапі, він вже закінчується. От хотів ще вас запитати, а от ці приватні військові компанії там... корпорацій російських олігархів, там ось Роснєєв, там, наприклад, от взагалі є в них шанс сформуватися і відбутися як такі? Чи це більше такі слова і піар-акція? Ну, дивіться, всі б хотіли мати собі приватну військову компанію. Тобто вони собі малюють так: окей, в мене буде там від сотні там до тисячі, а то ще й більше, да, бійців під штиком, які можна там використовувати для там зведення певних рахунків або захисту бізнесу від там конкурентів. Але секундочку, всі ці армії, вони на території РФ, вони будуть віртуальними. Я поясню чому. Вони будуть неозброєними. Тобто так, вони можуть там десь травмат взяти, можливо, десь там огнестріл, цей пістолет, але це не означає, що там в Москві десь там в Барвіхі будуть сидіти там 2000 людей, там, наприклад, там Чемізова, голови Ростеха, з кулеметами, з танками, з гранатометами. Ні, ну ФСБ це не дозволить, і російська правоохоронна система, вона працює як каральна, вона це не дозволяє. Коли ти їдеш на війну, окей, питань нема, на тобі гранатомет, на тобі муха, на тобі ігла, на тобі ще щось, танк, там літак, там в залежності від того, що ти потягнеш, окей. А коли ти виходиш з війни, все, ти повинен, це як роздягалка, да? Ти вийшов, роздягнув,
повернувся, одягнув цивільне і, будь ласка, чеши. Так, можна там десь гранату забрати, пронести, викупити. Там може навіть гранатомет, да, але це буде одиничні історії. Не буде такого, що озброєні групи будуть. І звісно, дійсно, у цих російських олігархів перша це думка, да, мати приватну армію, щоб захищати себе. А друге це показати туди отому діду, що коли ти створюєш армію, ти показуєш свою лояльність. Я з вами, от бачите, я теж створю свою армію, ми будемо захищати Росію, матушку. Тобто це ось такий натяк, що я лояльний, я відданий вам, і не треба мене розглядати як людину, яка там може десь там трухнути і втікти на захід. Тобто це такий спосіб показати свою лояльність Кремлю. Пане Іване, от ще стосовно приватних військових кампаній, ми дуже часто пам'ятаємо, що на пропагандистських телеканалах просували ПВК «Вагнер», «Пригожин», постійно це було number one, номер один, і а ПВК «Шойгу», «Патріот», якщо я не помиляюсь, ніколи не було в інформполі прямо такого роздування цієї теми, але ми розуміємо, що зараз пріоритет на Міноборони Росії і на регулярних військах. Чому, на вашу думку, саме приватну військову компанію «Шойгу» від Міноборони не просували так, як просували раніше ПВК «Вагнер»? Давай так, у Міноборони Російської Федерації немає настільки великих важелів впливу на інформаційний простір. Як не крути, але у Пригожина, у нього ж ці ольгінські тролі, боти, ботаферми, лахтаферми, тобто це все є. Фан, Федеральне агентство новостей, тобто це та історія в нього є, і це йому дозволяло робити великі інформаційні меседжі. По-друге, Пригожин, як не крути, як би ми його не називали, що там сиділиці з 10-літнім стажем, він себе, до речі, в останньому відео, яке вчора всплило, я не знаю, там, якої давності це відео, де він каже, що він там 10 років відсидів, шукає людей, у яких п'ятнашка за спиною, п'ятнашка впереді, тобто це вся історія. Він може говорити. Він дійсно оратор, він може, в нього є харизма, ну так, не з негативним забарвленням, але є, він так зично, да, там розказує, він може достукатися до зеків, він каже з ними, розмовляє з ними однією мовою. Військові цього зробити не можуть, вони дійсно, вони, ну такі, да, там рівняюсь смірно, там, упала джалса, тобто ця логіка військових, а у зеків інша. Він може себе продати, розказати себе. В нього є впізнаваємість. В нього є ця медійність дозволила йому використовувати такі інструменти, які військові собі не можуть дозволити. От як би вони собі не хотіли. Кувалда Пригожина. Згадаємо, да, кувалда там. Бити людину кувалдою. Не раз, там, декілька разів. Розстрілювати людей. Подарувати цю кувалду, передати її, там, здається, в Раду Європи. Військові це зробити не можуть. Вони більш такі там зажаті, зашорені, але в них є теж заздрощі, тому що у Пригожина є військова компанія. В них є протистояння. Вони вирішили створити свою, набирати туди зеків і позбавляти Вагнер, Пригожин, притоку свіжих людських ресурсів. І така історія буде і далі розвиватися. Так, пане Іване, ну і також до слова ще дуже коротко. З'явилось було відео днями, що Пригожин, коли вербував зеків, він сказав, що ми вас беремо окремо, а от для уніжених так званої касти буде окремий полковник, і він там їх збере і потім повезе на передову. То що це виходить, що десь на передку може бігати якийсь окремий батальйон «Півник»? Дивіться, це було протистояння по лінії Вагнер і Міноборони. Максимальне приниження. Тут камні йдуть, там вурдалаки, а там, якщо там Міністерство оборони набирає, йдуть там всі півники. Да? Тобто він так робить такий водорізділ. Всі до мене класні, а всі, хто піде в іншу компанію, всі будуть там ну, зовсім іншої касти. Але бачите, поки що Пригожин ще повністю не відрізаний від людського ресурсу, але я думаю, що поступово він буде отримати все менше і менше людей. І я вам скажу так, що вербувальники Міноборони, коли приїздять у місця позбавлення волі, вони вербують, кажуть, ви поїдете в приватну військову компанію і не кажуть в яку. Зеки підписуються під це, вони ж думають, що в Вагнер їдуть, а ви їдете в Міноборони. Так як, ми ж думали в Вагнер, Тобто ось на цьому, вони, знаєте, на цьому полі вони і спілкуються. Ну, а найгірше, якщо вони зрештою потрапляють в окремий батальйон «Півник». Ну що ж, пане Іване, дякуємо вам за ваші коментарі. Завжди дякую з вами дуже цікаво і інформативно. Іван Ступак, експівробітник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього.